Всім привіт, дорогі друзі, вас вітає канал Закарпатський Геймер, і мене звати Михайло. Що ж, сьогодні ми продовжуємо проходити в Far Cry 4, і це вже восьмий випуск, друзі. Ось закінчили ми на тій ноті минулий випуск, що захопили ось цю вежу, радіохвильову вежу, і там сам і тим самим знаходимося ось вже тут. Ну що ж, для початку я би хотів піти на місію, друзі. Так, давайте подивимось на карті. Ось на місію цього, чуваки Йоги, так, чекайте, це місія Йоги і Реджі якогось, я не розумію, що це за місія, але ми були до тої маленької дівчини, як ви чули в минулій серії, вона нам підказала, що сюди треба йти. Ну добре, давайте будемо йти, скільки тут метрів, тут 500 метрів, друзі, ну так, беремо, звісно ж, на машині будемо їхати цей шлях, і тим самим швиденько доберемося, ось так, добираємося до тої точки. Так, ось, ну тут, в принципі, дорога така, все ще. Ось бачимо, вже лопає на скло, це реалістично зроблено. Люди, бачимо, роботящі, прості громадянини Кірата. Дуже класно. Ось люди Пегана, але ми їх спокійно вбиваємо, досить добре, тим, що ми їх збили. Давайте обшукаємо їх всіх, тому що гроші нам потрібні також. Так, у нього є жвачка. Так, чекайте, де другий? Де другий знаходиться? Якому? Ось бачимо, його автомат випав від нього в розрук. Ну, він його десь кинув сюди, наскільки я побачу. Ну, добре, друзі, не будемо зациклюватись навіть на ньому. Навіщо тоді? Так, забрали ми ось від цього гроші, вже більше нам тоді і не потрібно. Ось вантаж короля, але не будемо його чіпати. Давайте на це я відведу відповідну серію, а тепер ми направляємося до того, що нам ось бачимо, паскуда збиває людину, він її вбиває. І там вже люди Пейгана, друзі. Ну так, ми їх всіх перестріляємо, тому що немає так робити. Це ніби король якийсь. Зробив, що він думає. Так, добре, друзі, перестріляли ми легенько всіх. Звісно ж, ми їх всіх обшукаємо, забираємо всі їхні гроші і всі їхні речі, які в них є. Так, ну, жіночку шкода, звісно ж, жіночку шкода невинну, яка йшла собі просто по дорозі і вбили. Добре, забираємо ми від неї також все. Ну що ж, не залишати ж добро. Так, потім проста машина йде, це мирні люди. Ну, звісно ж, нам їх треба якось Та чекайте, вони зараз мене ще зіб'ють нафіг. Добре, забираємо нашу машину і йдемо на місію. Так, ось так треба діяти, друзі, все складено, все добре. Знову, ну, не будемо його чіпати. Хай собі проїжджає, потім я його піймаю і я ж повторюю знову, що на відповідну серію я на це відведу. Ось то вже наздоганяємо ми людей, які нас йшли. Давайте не будемо їх чіпати, хай собі йдуть, ми їх обганяємо. Наскільки тут залишилося? У нас ще залишилося 500 метрів. Ну, такою дорогою ми повинні йти. Не будемо коротчайшим шляхом, тому що я не знаю ці місцевості. Тут може бути багато чого несподіваного. Можуть бути якісь навіть локації не такі, як тому слід. І чекайте, тепер нам потрібно йти направо. Ось бачимо знову люди Пейгана. Давай, звісно ж, їх тепер цих всіх негідників перестріляємо. Давай, давай, виходь з машини, паскудо. Ну, да, ми... Добре, друзі, ми вже відчиняємося від шляху, нам потрібно йти ось сюди. Я би, звісно ж, їх наздогнав, але не хочу тратити зайвий час, якщо чесно. Так, давайте, друзі. Так, чекайте. Ось, бачимо тваринка. Ну, якби ми її тепер вбили, то я би зняв з неї шкіру, може і вб'ємо навіть. Ось, бачимо, вбиваємо. Так, чекайте, навіть... Вбили ми чи ні? Ось вбили ми одну тваринку, і тут дивіться, яка тут, друзі, яка тут доріжечка така, це вже зовсім не для машини. Давайте знімемо шкуру з цієї тваринки, яку ми збили. Можливо, ми потім будемо ще й шукати цю шкуру, тому що, можливо, нам щось треба буде покращити, і тепер, звісно, ще я заберу. Ну, тут вже я не буду йти на машині, друзі, тут небезпечна така дорожка у нас, але можна було, ну, не біда, будемо йти ми собі. Пішечком тут 100 метрів залишилося, дивіться, який тут обрив, який це каньйон, досить класно тут локацію все зробили. Так, тваринка. Добре, вбиваємо ми її, напевно вона нам пригодиться. Так, звісно ж, вбиваємо ми тваринниці, що це за тварина, навіть не зміг прочитати, тобто не звернув уваги. Так, що це за тварина у нас? Це зомбар. Ну, в принципі, пригодиться, друзі. Все ж краще, ніж буде, або якщо навіть не пригодиться, то продамо. Давайте, почекайте, для початку подивимось, чи нічого ми не можемо зробити з зомбари. У нас є 3 шкури, ну, на жаль, нічого ми не можемо зробити. Так, чекайте, ось тут нам треба 4 шкури для аптечки тапіра. А зомбари нам, чекайте, так, на хура нам ще треба шкуру. Ну, нічого, ось так, як вже є, так.
тут уже ми знаходимося біля Йоди і Джеда, чи кого це так, хоч ми вже знаходимося біля його їхнього дому. Йдемо, звісно ж, до них на їхнє завдання, що вони нам скажуть. Ось бачимо дуже той класний краєвид, вже не збирається, напевно, дощ чи що, або ще щось. Ну давайте, послухаємо, що вони нам скажуть. Укатать, как умотать? Не, приставки разные, а значение то же самое. А, типа как сцепить, зацепить? Да. О, черт. Ом нам шивая, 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 шивая. Ом нам шивая, шивая. Здравствуй, брат. Ты попал в обитель света, куда нет пути демонам внешнего мира. Расслабься. О, брат наш, он нам шивая, шивая. Он пришел издалека, ему нужны ответы. У нас есть ответы. И очень недорогие. Ага, за все надо платить. Да. Мне видится? Нам видится. Нам видится? Ты хочешь знать, кто мы? Да, я Йоги, а это Раджи. А ты странник, ты... Ты сын легенды. Чё? Я вижу опасность и мать с сердцем чернее ночи. Аджай Гейл, приветствую в нашем ашраме. Что привело тебя сюда? Это дом моих родителей. Не пойти ли вам? М? Что? А чё он нас выгоняет? Не знаю, спроси. Ты спроси. Эй, я тут. А, он тут. Молодец, знает, где он. Входи же, не робей. Ну да, типа, чувствую себя как дома. А мы все уберем. Вот прям буквально сейчас. Но сперва... Может, выкурим трубку мира? Ну, пока мы тут перетираем. Ты же не откажешься, а? Думаю, мне и так неплохо. Так что вы тут делаете, а? Аджай, мы представляем интересы одного влиятельного деятеля. Да, она хотела бы устроить встречу, типа полный фуршет. Ты на первое. Ну, пряник не пошел. Значит, нужен кнут. Эй, какого черта? Ніфіга собі, друзі, бачите, що вони з нами зробили, негідники. Живуть в домі наших батьків і ще хотіли нам, предлагали нам викурити бульбулятор, чи як це називається. І ну, ми відказалися, звісно ж. А вони вкололи нас наркотиками, чи чим це, і бачите, чим це все обернулося. Я не розумію, чи це добрі люди, це чи, ну, напевно, якщо вони так зробили, то ні. Але впізнали вони нас, впізнали і були здивовані, на диво. А так... Ось бачимо, ми прокидаємося десь. Народ Кірата, кого ви славите? Храбрих слонов? Яростних тигров? А може бути, ви славите терористів? Сын террориста Махана Гейла, дезертира Золотого Пути, убийцы невинных стариков, женщин и детей Кирата. Он предал свой народ и продал душу ради загнивающего Запада. Но теперь он здесь, в цепях, ждет суда. Что скажете, народ Кирата? Аджай Гейл! Ніфіга собі! Що це взагалі відбувається? Ось бачите. Кое-хто вірить, що ти можеш все змінити, Аджай. Не упусти свій шанс. На арені смотри под ноги. В піску спрятано оружие. Якщо погибнеш, всі плани пройдуть прахом.
Аджай! Приветствую на арене Шанат! Ось, друзі, відправляють нас на арену. Делаємо ставки! Вперед! Викидують, можна сказати. І нам сказали, що тут зброя є під ногами. Бачимо, ми оголені. У нас тільки тепер є мачета. І це я взагалі не розумію, що це. Ось бачимо, люди деякі нас вітають, деякі люди нас ненавидять. І проти кого нам треба боротися, навіть не знаю. Ось, друзі, ось це, напевно, якісь тигри або ще щось. Ні, це проти... Так. Так, це вовки, вовків на нас пустили. Добре, вбиваємо ми одного вовка, друзі. Нам потрібно забирати. Так, чекайте. Навіть проти людей ми боремося. Так, забираємо ми його і забираємо... Так, давайте, йде його автомат. Так, забираємо ми його автомат. Бачимо, ми навіть проти, друзі, людей боремося. Я не розумію, чи це дія наркотиків, чи це дія... Чи це реально відбуваються такі дії? Так, все ж таки кулі у нас закінчилися. Так, нам потрібно вилікувати себе. Врятуємось, спрячемось. Другий раунд, друзі. Другий, я не розумію, це арена. І нам тут потрібно виграти. Нам потрібно... Так, де тут люди? Де тут? Ось, бачимо, нас кидають на землю. І це нам будь... Ні, все ж таки нам вдалося якимось дивом вилікувати себе. Якщо ми тепер помремо, то вже точно не виживемо. Все, друзі, ми помираємо. Це арена, тут у нас немає куль, нічого, у нас тільки одна мачета. І зброю треба шукати під ногами. Не знаю, друзі, не знаю, взагалі не можу роздуплитися. Давайте все ж таки для початку подивимось. Другий раунд, у нас є кулі чи ні? Так, у нас є 130 куль. Так, тут також ми можемо, чекайте, дивіться, де люди, так, треба дивитися, ось бачимо, це негідники, добре, ми їх вбиваємо, треба перезарядитися, так, де він знаходиться, ну, за АК, добре, друзі, вбиваємо ми його з АК, забираємо кулі, і все ж таки втікаємо, нам потрібно вилікувати свої рани для початку. Тепер чекайте, де він знаходиться. Десь він тут нас бачив. Ну, ми будемо рятуватися від них. Так, ось він іде на нас. А він ще з автоматом, я думав, він без автомата. Так, бляха-муха вдаряє він нас автоматом. Добре, вбиваємо ми ще одного негідника. Треба лікуватися, треба швиденько лікуватися і вбивати цього чувака, який на нас, ось бачимо, таким чином полює. Так, добре, ми сюди вилікували, де він? Добре, друзі, вбиваємо ми ще одного ножем. Це дуже добре, що ми собі кулі зберігаємо. Перезаряджаємо. Ось ми чуємо арена Шанат. Третій раунд, друзі, я не знаю, чим він закінчиться. Тепер буде дуже вкрай складніше, це 100%. Ось бачимо, скільки людей уже на нас полює. Добре, ми їх вбиваємо. Добре, що леопард діє і на наш бік. Так, друзі, тут можна втікнути чи ні? Ну, з леопардом поборотися ще треба. Давайте вб'ємо його, але я не думаю... Добре, нам просто щастить, дуже щастить, тому що вбиваємо ми леопарда. Тут можна себе вилікувати в декілька хвилин. Декілька секунд виграти собі часу для лікування, тут нас ніхто не бачить. Ось вже на нас йде, він кидає нам коктейль молотова, ми його спокійно собі вбиваємо. Так, друзі, забираємо все, тут забрали ми гранату, чекайте, де знаходиться ще один. Ось він тут. Добре, вбиваємо ми його. Так, забираємо, друзі, все. І ще один раунд, четвертий раунд, друзі, я навіть не знаю, на що можна тут ще дивитися, тому що вже бачите, чого вони проти нас вивели. Так, вбиваємо зразу двох, але ззаді нас також валять по нас. Так, де? Кидаємо туди гранату, вбиваємо ось цих негідників. Ось знову нас ставлять на ноги. Друзі, все, вбивають нас знову, це просто капець, як дуже складно, тут дуже складно. На цій арені. Ось бачимо. Знову четвертий раунд. Так, нам треба... Ось тигр, так, від нього треба тікати. Нам треба, щоб тварини також діяли на наш бік. Треба прятатися.
У нас є граната. Закидуємо ми її туди. Це арена, це тут треба виживати. Ми ж бачимо, вони навіть проти, один проти одного воюють, не тільки проти нас. Так, друзі, де всі негідники? Головне, щоб вони нас не побачили. Ось бачимо, тигри пораються з ними. Добре, вбиваємо ми одного. Так, десь тут тигр, ось тигр йде на нас, напевно. А дуже тигра тяжко вбити, якщо чесно, друзі. У нас є кидательний ніж навіть. Добре, вбиваємо від цього чувака некидательним ножом. Потім, чекайте, де тигр? Треба тигра боятися. Добре, друзі, тигра ми вбиваємо кидательним ножем дуже швидко. Добре, так, тут іще хтось є чи ні? Якщо хтось є, треба їх також вбивати. Нам треба прятатися, я думав, що ми можемо, будемо боротися, прострілюватися, але так нічого нам не дасть. Ось, друзі, це передостанній бій. Люди і двері пали к його ногам. Но нічого ще не закончено. Одно іспитання відділяє його від свободи. Начнемо останній бой. Ось бачимо, друзі, це останній бій. Це просто навіть не знати, проти кого ми будемо боротися. Ось проти якихось терористів, неймовірно складних. Бачимо огнеметчик, автомат, тут їх просто дуже багато, так, де наша граната. Нам треба тепер бути вкрай акуратними, вкрай обережними і дивитися. Друзі, кидаємо туди гранату. Так, вбиваємо негідників цих, добре. Тепер у нас є ще й коктейль Молотова, це дуже добре. Так, вони також плячуться. Так, давайте, друзі, будемо лікуватися. Добре, кидаємо. Ми добре, дуже добре кинули ми коктейль Молотова. Нам треба бути вкрай обережними. Також вони кидають нам гранати. Не все так просто, як кажеться. Ось бачимо, нам треба лікуватися. Перев'язуємо собі свої рани. Так, у нас є ще один коктейль Молотова. Кидаємо його, палимо, підпалюємо негідників, вбиваємо його, стріляємо по ньому. Ну, я просто дуже класно це завдання. Мені дуже подобається на арені також. Перестрілюватися, добре, вбиваємо ми ще одного. Так, друзі, так, ось бачимо. Згорів в пеклі, але він устіг від пустеля. Добре, друзі, ми перемогли, ось так ми перемагаємо на цій арені. Ось бачите, ми чемпіони, ми перемогли на цій арені. Це дуже добре, ми померли, але все ж таки, як нам щастить. Ми всіх побили, і тварин, і людей. Це дуже добре, це радує. Так, чекаємо загрузочку. Я навіть не знаю, що очікувати буде, мабуть, якась сценка. Мені це подобається. Far Cry з кожним проходженням все дивує і дивує. Ось бачимо, залізаємо ми ширинку, одіваємося. За мною. З якої радості? Узнаєш. Будь добра, іди в пінь. Стой. Жди тут. Вислушай. Прошу. Моя семья у пола. Их убьют, если я хоть раз ослушаюсь приказа Пейдена. А я тут каким боком? Золотому пути нужен Пол. Мне нужно спасти семью. Ты мне, я тебе. Как? Я знаю путь в крепость. Да, Джай. Полегче с Реджи и Йоги. Їх використовують, як і нас. Ніфіга собі, друзі, ось бачите, використовують людей, наших людей. Використовують цю жінку, це Нуріч, як її звати, використовують Регі і Йогі. Так, цих всіх використовують, і це просто все шалено. Мене дивує. Ось бачите, ми на якійсь арені, чекайте, де ми знаходимося. Так, у нас є навики, навіть 3DAC. Давайте покращимо собі. Так, вбивство зверху. Так, давайте покращимо собі вбивство ради грошей. Це теж добре. І покращимо собі ще, так, скриті резерви. Давайте подивимося на карті, де ми знаходимося. Знаходимося ми ось тут. А це йоги, це їхнє завдання буде для нас тут таке, і це ось, це
Завдання для Хьорка. Ну давайте. Так, чекайте. Так, тут немає завдання золотого шляху. Якщо є завдання золотого шляху, я піду на нього. Тут ось Аміта, завдання на Аміту є. Але якби я міг сюди ну, так, можна. Давайте все ж таки. Я піду на завдання від Аміти. Мені цікаво, що вона нам скаже, тому що у минулій серії ми чай пішли за Сабалом, вибрали вибір. І мені цікаво тепер, чи буде вона кричати, чи що буде. Взагалі, сюжет дуже класний. І давайте йдемо ми до Аміти. Нам потрібно, тому що. Чекайте, давайте тепер собі. Не туди зайшов. Тепер собі на карті позначимо позначку Аміта. Тут небагато, десь треба йти, приблизно 800 метрів. Але для початку продамо те, що назбирали. І напевно, що собі ось бачимо, снайперську гвинтівку можна купити. Це гранатомет, напевно, давайте продамо. Так, що продаємо? Так, жгут продаємо. Трубка для куріння також продамо. Навіщо вона нам? Не будемо. Так, рюкзак. Рюкзак, так. Пейджер, так, жувачку, так, монтажна плата, також, а діаманти, ні, доза героїна, також, ну це все, кіратськ, так, що тут можна ще продати, так, пір'я продамо, звісно ж, і давайте ще продамо білий лист, ні, добре, друзі, це ми продаємо, поповнюємо свій боєзапас на 7 тисяч, у нас є, скільки у нас є, 129 тисяч, можу собі купити, що я собі можу придбати, це що, липкі міни за 40 тисяч, давайте їх собі придбаємо на всяк випадок, собі купимо бронежилет, звісно ж, нам він потрібний, так, для здоров'я, так, давайте, скільки воно коштує, 10 тисяч, у нас мало грошей, але, чекайте, а що ми собі ще розблокували, ось, давайте все ж таки, на ці гроші купимо собі, уколи для здоров'я, це вони дуже пригодяться нам, тому що хто знає, які ще будуть тут місії. Тепер саме головне знайти нам машину якусь і піти до Аміти. Ну чекайте, це буде дуже прикро, якщо тут машини не буде, тому що нам буде треба йти. Ось тут є машина, я бачу, це квадроцикл навіть, це дуже... Так, чекайте, друзі, так, якщо ми так підемо, то нам треба йти ось... Таким шляхом, ну добре, давайте йдемо до Аміти і будемо дивитися та слухати, що вона скаже. Напевно, вона також буде кричати, як тобі на нас кричав Сабал, за те, що ми його не послухали і пішли за Амітою, а тепер так само, мені здається, буде Аміта психувати, кричати. Ну що ж, це складні вибори, це фішка Far Cry, тут треба вибирати. Ось бачимо блокпост суперника. Ну добре, друзі, тут треба перестрілюватися. Ну що ж, якщо після арени ми вижили, то чому тут ми не вижимо? Чекайте, де наша зброя? Ось наш автомат. Добре, вбиваємо одного, другого. Все, друзі, ми їх вбили. Легенько собі так. Ні, тут ще один десь є. Так, тут ще один десь криється. Добре, вбиваємо і його. Так, забираємо все їхнє, що від них можна тільки забрати. Чекайте, тут ще один десь є. Добре, вбиваємо ми його в голову прямо. Так, забираємо всі кулі. Забираємо всі їхні гроші. Ось бачимо, нашу людину навіть вбили паскуди. Так. Ну що ж, друзі, давайте так, чекайте, що тут ще можна. Добре, забрали ми все. Наш квадроцикл підірвали. Ось це діло. Тепер нам добре, що тут хоч їхня машина є. Звісно ж, ми сідаємо в їхню машину. І прямуємо прямо до Аміти. Так. 500 метрів це небагато. Тепер ми собі швиденько йдемо до Аміти. 400 вже, ну, швиденько пересуваємося, тому що ця машина досить швидка. Так, давай. Чекайте, скільки тут ще залишилося. Наркотики, 440 метрів. Небагато, друзі, якщо чесно. Ну, чесно, мені дуже цікава ця гра, тому що тут бачите, напевно, вам також ставте великі пальці вверх, якщо так, коментуйте, звісно ж, це відео. Сюжет дуже реальний, реально крутий. А тепер чекайте, куди нам так, нам треба приймати напряму. Ось бачимо фішки такі, дивіться, такі дрібниці, як цей руль навіть. Ну це дуже приємно, що зробили розробники, тому що приємно просто проходити Far Cry. Ось бачимо. Так, у нас залишилося пару метрів, тут нам вже треба пересуватися.
Тут нам треба вже пересуватися пішки, тому що тут вже немає. Але чекайте, ось тут можна зібратися наверх, ось так. Ось нам цю тваринку, друзі, якщо чесно, і треба вбити одну. Добре, вбиваємо ми одну тваринку, тому що нам треба одну шкіру цього топіра, чи як він зветься, щоб собі покращити. Так, добре, ми його вбили. Давайте, тепер можемо собі покращити. Я навіть знаю, дивіться, що я собі можу покращити. Це ніяк тут. Так. Чекайте. Так, нам потрібно взяти наш автомат, тому що з автоматом мені зручніше ходити. Тут десь має бути, щоб зібратися наверх. Ось, сюди кидаємо ми мотузку і збираємося наверх до Аміти. Ну чому вона тут наверху знаходиться? Ось це мені дивно. Але не біда. Так, де б вона не знаходилась, нам потрібно йти до неї. І дивитися, що чути від неї її крики, напевно, так воно і буде. Ну тут, в принципі, дорога була, чи ні? Це не було тут дорога. Тут маємо квадроцикл. Аміта ось знаходиться в цьому будиночку. Ну що ж. Що ти наділав, Аджай? Думав, що спасаєш мир? Подумай головою. Поля, що ти зжег, були нашим будущим. Лекарства, книги, нормальная больница. Проклятие. Но нет. Забал сказал, опиум плохо, и Аджай тут же схватил факел. Я просто... Что такое? За живое задело? Не привык, что тебя такого чудесного критикуют? Ты не видел Кира до войны. Мне было 6 лет, когда мне выбрали мужа. 6! Вот какой Кира нужен Сабалу. Я не то... Пойми, Сабал не тот, кем хочет казаться. Раз он такой великий хранитель традиций, почему не отправил тебя охранять статую Киры? Кого? Статую Киры. Пол приказал уничтожить их. Хочет настроить народ против Золотого Пути. А это нам ни к чему. Ось чуємо, що заплакана Аміта нам каже, так, дійсно, в принципі, я можу їй повірити, тому що я чую від тієї жінки, що вона нам також казала, що Пол намагається навіть мене, навіть нас настроїв проти людей, і бачила, як на арені люди поводилися, як вони проти нас гукали в наш бік погані речі. Ай, блін, квадроцикл наш викидує. Ми що, друзі, направляємося ми до святих, до... Плячих святих, ось бачимо наше завдання. Ну, треба йти вниз, я пішов наверх. Так, друзі, це досить складно, тут складно. Вибір це ці, ну, воно тим самим цікаво, але і складно, тому що, ну, бачите, можна помилитися раз і вже що стається. Ну, добре, давайте. Ось слон. Круто, слон круто. Ми можемо навіть на ньому кататися, наскільки, блін. Я думаю, піду коротким шляхом, але тут шляху короткого нема, тому що тут скала. Так. Ну, тут небагато залишилося, 100 метрів. А я навіть не знаю, що тут також, напевно, буде бійня. Тому що, чули, що Аміта сказала. І надіємося, що буде щось добре, але це також точно так не буде. Ось бачимо, ось плячі святі. Нам, напевно, сюди треба ще й пробиратися, якщо чесно. Так, ну двері відкрити ми не можемо. Це вже погано. Ось нам треба зірвати цю пропаганду. Добре, зірваємо ми цей плакат. Так, двері вже ми відкрити не можемо. І нам потрібно вже, напевно, чекати, чи можемо. Може треба вибити машиною, квадроциклом. Так, друзі, давайте, попробуємо так, звісно ж, але... Чи воно так буде, чи ні? Ось. Звісно ж, так воно і є. Ось бачимо, як паскуди. Треба, друзі, вилазити з машини. Тут вже починається бійня. Так, тут починається бій. Так, треба їх всіх вбивати. Давайте, перестрілка. Добре, що у нас є приціл. Так. Ось бачимо, це якісь психи. Вони просто на нас йдуть. Так, друзі. Вбиваємо всіх людей, що тут є. Ну, це психи. Це, можна сказати, як камікадзе. Добре, вбили ми всіх, і тепер нам потрібно швиденько добиратися. У нас залишилось 4 хвилини.
пару секунд. Так, забираємо всю зброю, яка тут є. Давай швиденько, Аджай, давай. Забираємо всю зброю, друзі. Тут залишилося 40 метрів, 50. Тож нам потрібно швиденько собі добратися. Так, але тут є ще люди. Люди Пейгана, які нам помішають це зробити. Дев. Так, ось бачимо. Вбиваємо ми одного, другого. Так, вбиваємо ми їх. Нам треба швиденько добиратися до цієї статуї. Добре, снайпера також нам треба зняти. Так. Добре, вбиваємо ми снайпера прямо в голову, йому влучаємо. Так, тут ще один десь є негідник, який нас хоче. Так, друзі, треба йому кинути гранату. Ось бачимо, він. Так, напевно, ні, не вбили ми його, на жаль. Іс. Так, потрібно виходити наверх і вбивати його, але щоб він нас не скинув, паскуда така. Добре, за. Все, друзі, вбиваємо ми його. Так, чекай, треба вилікуватися, у нас ще є досить часу, так. Все, все, друзі, так, нам тепер треба. Нам потрібно захищати цю зону. І це, друзі, ні-ні-ні, давайте все ж таки ми залишимося наверху, тут треба буде відстрілюватися, я так думаю, чи десь йти, ну, нам потрібно, дали нам наказ захищати зону, і я все ж таки думаю, що її треба захищати тут. Так, у нас є снайперська гвинтівка. Добре, будемо нею користуватися. Будемо як ти не помер, паскуднику? Так, будемо нею користуватися, друзі, звісно ж. Будемо відстрілюватися. Снайперська гвинтівка, це дуже добре. Чекайте, перезарядимо її. Дивіться, скільки їх тут є. Ну ні, снайперська гвинтівка добре, але нам потрібно відстрілюватися скорострільною зброєю. Поки вони прийдуть, нам треба чекати наше підкріплення. Так, чекайте, де вони знаходяться всі. Добре, вбиваємо ще одного, мінус ще один, ось. Тут негідник, також його вбиваємо. Чекайте, десь ще тут, ось. Перезаряджаємося, поки ми перезаряджаємося. Добре, вбиваємо. Чекайте, де вони знаходяться. Люди, негідники. Снайпер нас щитує, друзі, снайпер намагається нас вбити. Десь там снайпер, добре, снайпера також і знімаємо. У нас є гранати. Будемо кидати гранати, чекайте. Ну, люди вже, бачимо, вони не такі дурні. Розкидаються по різних боках. Знову снайпер. Так, чекайте, де вони знаходяться? Нам потрібно їх вбивати. Добре, один зняти. Не дати їм дійти сюди. Відстрілюватися треба. Так, ми повинні просто вкрай, нам потрібно відстрілюватися від негідників цих. Ось як ми його вбили, красиво. Так, ще один снайпер помирає. Чекайте, ось бачимо, тут негідник. Треба всіх перестріляти, друзі. Ну, я ще так-осяко ми відбиваємося від них, але їх тут дуже багато. Чекайте, де тут бачимо, ось. Просто давайте постріляємо їм по ногах, ну блін. Добре, друзі, вбиваємо ми його. Ось що мені не подобається, це цей вертоліт, який нас щитує. Так, вбиваємо. Ну, наше підкріплення вже має бути поблизу. Так, чекайте, де знаходяться наші люди. Так, чекайте, тут треба його вбити. Вертоліт залишився, ось і. Добре, невідника ми вбиваємо, треба нам швиденько прийняти укол. І намагатися зняти вертолітчика, так. Ну давай, повернися до мене боком, чувак. Буду намагатися я тебе вбити. Якби я. Ось, друзі, все, вбив я пілота цього вертоліта і все. Сделано. Зробили ми свою справу. Эти статуи душа Кирата. Пора зажечь жаровню, щоб напомнити людям о том, що їх захищає Кира. Собал, как мне добраться до этих сраных жаровин? Лезь, брат, лезь. Так, бачимо, друзі, що нам треба лізти кудись знову кудись йти. Ну що ж, давайте тоді будемо лізти, будемо дивитися. Так, що це у нас тут? Нам треба все обшукувати. Ну добре, давайте.
відбили, ми бачимо, відбилися. Ми на цей випуск просто насичений стріляниною. Якщо комусь таке подобається, то ставте великі пальці вверх, ви обов'язково маєте поставити великі пальці вверх. Так, чекайте, куди нам тепер потрібно? Ось знаходиться одна. Ось тут знаходиться одна. Нам потрібно якось до неї добратися. Ось знову бачимо люди Пейгана. Люди Пейгана намагаються помішати нам, друзі. Так, спускаємося ми. Нам потрібно якось, щоб якось набрати. Блін, а як нам сюди зібратися? Ну, тут реально. Так, чекайте, якось швиденько, так. Ні, давайте для початку вийдемо і перестріляємо тих негідників, які намагаються зібратися сюди. Так, чекайте. А чи зможу я? Так. Ось, друзі, так я не зміг, я хотів як паркурщик якийсь професіональний, ні, не зміг я так зробити. Ну що ж, помираю, це за своєї тупості, в принципі як, ну за свого екстриму. Не біда, друзі, давайте спробуємо ще раз. Ну так, цей випуск просто насичений стріляниною, я думаю, завершимо цю місію. І на цьому наш випуск закінчиться, тому що не будемо його дуже довго так робити. Дуже... Спасибо, брат. Эти статуи – душа Кирата. Пора зажечь жаровню, чтобы напомнить людям о том, что их защищает Кира. Сабал, как мне добраться до этих сраных жаровин? Лезь, брат, лезь. Ось бачимо, друзі, нам потрібно запалити жаровні, нам потрібно лізти ось на якісь статую цю. Ну що ж, давайте це зробимо, тому що... Ми повинні це виконати завдання і до кінця дійти. Так, давайте відкриємо цей ящик. Тут ми знайшли щось. Так, беремо все, що нам потрібно. Спускаємося вниз по цій драбині. Так, чекайте, друзі. Ось, нам потрібно ці руки підпалити. Це символізує щось в кіраті. Ну, давайте. Так, ось чуємо, вже хтось нас бачить, вже хтось хоче нас збити. Ну, давайте будемо... У нас добре, що в нас... Ось... Перший гость. У нас є снайперська гвинтівка, це дуже добре. Так, чекайте, друзі, ще чую я когось. Тут ще хтось є. Так, чекайте. А якщо я? Так, мені потрібно... Ось, бачимо на карті навіть двох людей. Не своїх, так ось. Ще один помирає, і там ще один знаходиться. Але він по нас стріляє, а ми, друзі, не можемо по ньому стрілити, тому що... Ось. Добре, вбиваємо ще і снайпера, але ще один, ось, дружок. Намагається лізти сюди, але не дамо йому. Чекайте, тепер нам треба на ту сторону. Ось, друзі, як нам потрібно дібратися на ту сторону. Чекайте, якось так. Щось, друзі, ми наробили, але дивіться, ми не помираємо і не падемо. Ми використали парашут. Це, блін, не на ту кнопку нажав. Ось, можна і навіть і так. Добре, збираємося ми наверх, йдемо до цієї руки. Дуже добре. Класно зато, хоч політали на парашуту. Добре, так, давайте. І підпалимо ось цю руку. Все, друзі, виконали ми завдання. Ось. Так, і тут ще люди. Аджай, нужно увидеться. Подробности не по радио. Жду тебе. Где ж она, ты знаешь? Так, друзі, нас хоче побачити. Чекайте, хто нас хоче побачити. Ось та жінка. Але давайте обстріляємось для початку, щоб нас не вбили. Чекайте, тут ще десь один знаходиться. Друг, який нас чекає, який нас хоче вбити. Так, чекайте, де він знаходиться? Ось, де він знаходиться. Це дружок свій. Що, друзі, на цьому, напевно, ми місію, цей випуск завершимо. Чекайте, подивимось на карті, куди нам потрібно йти. Десь приблизно, ось сюди нам треба йти, це Нур, це жінка, а давайте я хочу попробувати політати на парашутові. Ну, забавно. Когда ты вернулся, я думал, устроим дома уборку. Смахнем пыль, потравим террористов. Весенняя уборка Кирату не повредила бы. Мальчик мой, тебе не пристало наемничать. Как думаешь, почему Амита и Сабал тебя охмуряют? Они тебя боятся. І не зря. Ось, друзі, чули ми знову Пейгана Міна. Ось, бачите, ми літаємо, ми стрибнули з парашута. Це просто неймовірно круто. І приземлимося, друзі, десь тут. А тут може буде якась машина. Блін, так круто летіти, бачимо.
Ми летимо на тих крилях, які ми купили, і так можна перелічити навіть весь кірат. Ну, це я загнув, звісно ж, за весь кірат, але дивіться вже, як далеко ми долетіли, і можливо тут десь буде машина, можливо щось буде. А на цьому, друзі, ми цю серію закінчуємо. Я надіюся, вам сподобалося. Ці серії дуже багато було стрілянини, дуже багато було всього цікавого. Я думаю, що вам таке сподобається. Давайте для початку спустимося на парашуті. Ось, спускаємося, друзі. Ну, дивіться, десь звідти ми полетіли, і, в принципі, дуже класно було. Ну що, друзі, повторююсь, на цьому серію ми завершуємо. Я надіюся, вам сподобалося. Мені, наприклад, мені дуже сподобалось, тому що тут в цьому випуску дуже було багато стрілянини. Ставте великі пальці вверх. Підписуйтесь на наш канал, підтримайте нас підпискою, коментуйте це відео. Якщо вам подобається Far Cry, дивіться, і давайте хоча б наберемо 10 лайків, це було б дуже круто, але я вас не змушую. Було б приємно. Що, друзі, всім до побачення, всім дякую. З вами був Михайло і Закарпатський геймер.